Купив машину, притягнув додому, тут така фігня. А де мотор? А мотора немає, балком підв'язано. На патичку. На патичку і все, і мотора нема. Коробка є. На маленькому дротику в'язано. На маленькому дротику. Ти хочеш капот задній відкрити, ти під'єднай то і все. Ну де як відкрити? Де ти скажи, Чого де? плюс? Плюса Де нема. плюс? І А, де нема мінус? плюса? Нема. Взагалі він має до старту Плюса йти. і мінус. Ну так, я зрозумів, Ну. то ми не відкриємо вже. Я не знаю, чим ти, як ти далі відкривати. Ти твій розбер, дивись, вона, дивись, то все порізано.